На базі Сумської клінічної лікарні Святого Пантелеймона відкрили центр урології. Відділення розраховане на 26 ліжок. Операційна оснащена сучасним обладнанням, аналогів якого, зазначив завідувач центру Юрій Кудрявцев, у лікарнях міста на сьогодні немає. Вже сьогодні лікарі відділення проводять складні та навіть унікальні хірургічні втручання як мешканцям Сум, так і пацієнтам із інших міст та областей України. Відкриваємо урологічний центр урології, який буде спеціалізуватися на ендоскопічній, лапароскопічній та реконструктивній урології. Була закуплена сама сучасна апаратура, аналогів якої немає на сьогоднішній день в місті. І кожен лікар мріє працювати на апаратурі експертного класу. І це було для нас надзвичайно цікава пропозиція. Ми буквально за останній тиждень виконали декілька абсолютно унікальних втручань, які не до цього не виконувалися в Сумській області. Нині в арсеналі урологи центру мають операційний стіл, рентген-апарат «Дуга», апарат для зварювання судин, який дозволяє виконати операцію безкровно, операційну лампу, ендоскопічну стійку та монітори. Операційний стіл рентген прозорий, у нас є нова стійка ендоскопічна 4К, аналогів немає в Сумах. Що таке зображення 4К? Хто знайомий, є Full HD, а 4К – це 8 разів краще, ніж Full HD. Тобто ти будеш бачити кожну клітинку на великому екрані 32-дюймовому, тобто лапароскопічні операції, вони будуть такі вау проходити, тобто ти гарантований від якихось помилок. Крім того, в нас є комплекс енергетичного люгування, тобто ти можеш там різати і нитками в'язати, а енергетичне люгування – це лігашу, генератор, ультразвуковий скальпель, які дозволяють рухатися в тканинах, пересікаючи їх повністю безкровно. Ну, це зовсім інший рівень хірургії. На закупівлю обладнання лікарня спрямувала більше 10 мільйонів гривень. Це кошти, зароблені за контрактами із НСЗУ. Працюють не тільки урологи. Це нейрохірургічний апарат для нейрохірургічних операцій, це травматологи працюють, заміна суставу, інші всі речі. Тобто ти постійно дивишся, тобі картинка виводиться на екран, і ти бачиш, що ти робиш. На сьогоднішній день, хоча ми 2 тижні працюємо, вже черга операцій і госпіталізації розписана на 10-14 днів вперед. Те, що сьогодні відповідно придбане обладнання, те, що сьогодні відповідно відкрите нове відділення з новими ліжками, те, що сьогодні вже на 2 тижні черга на оперування, це сьогодні, по-перше, зменшує черги, доступність збільшується, що не одне тільки відділення в нашому місті, їх тепер буде 2. В наших міських лікарнях. І те, що ми запланували в минулому році 20 мільйонів на підтримку цієї лікарні, і заплановано було, вони отримали 20 мільйонів, із них 12,5 мільйонів – це кошти міського бюджету, це більше, ніж від держави допомоги, то ми кажемо, що реформа медицини, я завжди це казав, вона повинна йти знизу. І далі ми будемо над цим працювати, будемо ремонтувати лікарні, відкривати нові відділення, отримувати нові пакети, заключати нові контракти з державною службою, з Національною службою здоров'я, для того, щоб розвивалася медицина в нашому місті. На сьогоднішній день лікарня Святого Пантелеймона законтрактована із Національною службою здоров'я за 21 пакетом послуг. За кожну операцію, за кожного пролікованого хворого нам НСЗУ виплачує кошти. Тому такий пакет хірургічний у нас є, там є коефіцієнт складності, і операція там може коштувати від 5 до 70 або до 120 тисяч гривень від складності. Особливо складні – це нейрохірургічні операції. Тобто ми зараз почали розвивати ті служби, яких якби, немає наших сусідів, тобто урологічна, ортопеда, травматологічна. До речі, тут зранку була операція по заміні суставу. Наші ортопеди замінили сустав. Ми зараз пробуємо в гранті в міжнародному взяти участь після поранень, щоб хлопцям нашим можна було безкоштовно ставити такі сустави. Один із пунктів видачі продуктових наборів розгорнули на території Сумської школи номер 7. Сьогодні допомогу від держави тут отримують 98 дітей пільгових категорій, повідомили у профільній службі міськради. Тут 2, так? Тут ще 2. Давай.
на сьогодні це включені діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які проживають в сім'ях опікунів-піклувальників, в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, а також особлива категорія дітей, яка також перебуває на обліку в управлінні, це діти, які є внутрішньо переміщеними особами. На сьогодні ми маємо на обліку та діти, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це 98 дітей такої категорії, включені на видачу гуманітарної допомоги. Також це діти, які у нас перебувають ще в сім'ях патронатних вихователів. Загалом протягом минулого тижня сумчани змогли отримати більше 4 тисяч продуктових наборів. А вже із цього тижня пункт видачі гуманітарної допомоги запрацював в молодіжному центрі «Романтика». Тут отримати пакунки із продуктами можуть сумчани, які мають інвалідність першої та другої групи. Тобто всі охочуючі, хто відноситься до цих категорій, повинні будуть прийти з оригіналами документів, а також документів, які підтверджують їх статус. В подальшому також плануємо після закінчення категорії видачі на наступному тижні першої та другої категорії, почнемо видавати особам з інвалідності третьої групи. А ці набори, які були зараз, знаходяться в молодіжному центрі, їх була прийшла певна кількість в вагонах, яка ми спільними зусиллями з працівниками освіти і ще раз і культури, так і тобто всіми нашими підрозділами долучалися і докомплектовували докомплектовували такими товарами, як консерви м'ясні, там деякі будуть рибні консерви, але воно буде відповідати вимогам також, і згущене молоко, і макаронні вироби. Тобто цих одиниць товарів спочатку якби була менша кількість, а макаронних виробів, в принципі, не було, і тому ми докомплектували. Зараз все це є в наборах, людина буде отримувати так само, як і, в принципі, на школах це відбувалося, по 2 пакунки, і це буде один набір. Тобто один пакунок на одну особу. Якщо особа, знову ж таки, не може, наприклад, особа з інвалідністю першої групи не може прийти, за неї може прийти і отримати будь-яка інша особа, але повинна мати оригінали документи і на особу, яка отримує, і та особа, яка прийшла отримати. Тобто, як, в принципі, відбувається і на цьому тижні в усіх закладах освіти. У подальшому гуманітарна допомога буде надаватися і іншим пільговим категоріям, повідомив Олександр Лисенко. Сьогодні ми кажемо про те, що відбувається видача пільговим категоріям. І люди кажуть, а інші будуть отримувати? Чи будуть отримати мати одиначки? Чи будуть отримати незахищені, соціально незахищені верстви населення? Чи будуть безробітні отримати? Звісно, що так. Бачите, 2 пакети люди отримують. Це і державна допомога, і доформована державна допомога, гуманітарної допомоги. І це, і, до речі, важкі пакети. Це до 11 кілограм пакети, також це дуже складно і донести. Але ми це робимо, ми поступово будемо всім верствам населення надавати таку допомогу. Я хочу просто всіх заспокоїти, щоб всі розуміли і з порозумінням нас ставилися. Ми більше почали і щоденно почали працювати, коли сьогодні більш безпечно. Ви ж бачите, що другий, третій день ми вже не маємо такої кількості повітряних тривог. Ситуація більш спокійніша, тому ми і пришвидшуємо, і збільшуємо кількість пунктів видачі, і саму цю роботу пришвидшуємо. Отримати продуктові набори в «Романтиці» можна до п'ятниці, 20 травня, включно із 10 ранку до 16 години. Видавали на попередньому тижні продуктові набори від держави. Це були у нас пункти видачі з 10 до 16. Ці, в принципі, цей графік буде зберігатися і на цьому тижні зберігався, на попередніх також, і на наступних тижнях буде цей графік зберігатися. Тоді ми видавали на першому тижні, ми видавали багатодітним, внутрішньопереміщеним особам, діткам з інвалідністю і недієздатним особам. Видавали тоді, у нас були три заклади освіти. Це була 7, 10 і 23 школи. Після того, як ми закінчили видачу, зараз цей тиждень, що зараз вже закінчується, ми видавали в молодіжному центрі «Романтик» для категорії осіб, таких як особи з інвалідністю першої та другої групи. На даний час видано вже, там було сформовано 8 тисяч наборів, це та категорія, яка якраз підпадала під категорію осіб з інвалідністю першої та другої групи, яка була надана нашим департаментом соцзахисту тих осіб, які перебувають на обліку. На даний час ми спостерігаємо те, що видано близько 4 тисяч наборів, тобто хтось не прийшов, можливо, хто повиїжджав, і тобто певна кількість наборів залишається в молодіжному центрі «Романтика». Враховуючи те, що кількість цих наборів залишається, було прийнято рішення, що ми, наступного тижня ми починаємо видавати особам з інвалідності третьої групи. Це будуть такі пункти. Звісно ж, молодіжний центр «Романтика», враховуючи, що набори залишилися, які планували для осіб з першої та другої групи, і не всі отримані, то молодіжний центр «Романтика» на наступному тижні, з 23 по 27, здається, будуть видавати особам третьої групи.
Додатково до молодіжного центру «Романтика» ще додано 5 пунктів, які розташовані в наших мікрорайонах. Це буде 25-та школа, район Роменська, якщо так, так. Друга школа біля район Кірова, Петропавлівська. Буде 6-та школа, це СКД. Буде 26-та школа, це хімістечка. І, ну, і «Романтика». Тобто, от, і вибачаюся, ще буде додатково також 20-та школа, вулиця Металургів, напротив 4-та лікарня. Тобто це 5 закладів освіти і 6-й – це молодіжний центр «Романтика». Загалом зараз уже кожен заклад завезено продукції на 1500 наборів. Працівники освіти власними силами їх запакували відповідно нормам. Тобто так і буде, два пакунки, людина буде отримувати два пакунки. В одному буде одна продукція, в іншому буде друга продукція, яка відповідно до постанови повинна бути. Там більше 10 кілограмів? Так, ну приблизно 11 кілограмів, якщо порахувати все. Але ж документи будуть, звичайно, які залишалися. Це оригінал документів, обов'язково треба мати оригінал, тому що ну, деякі люди, можливо, повиїжджали за кордон і тут залишилися копії. Тобто це буде неправильно, якби такої видачі. Тому паспорт, ідентифікаційний код і прописка – це ті три документи, які повинні бути обов'язково, тому що підтверджують прописку, по-перше, людину, то що набори у нас для Сумської міської нашої територіальної громади – це 130 тисяч загалом. Тому повинна бути прописка. І додатково повинні документи, які підтверджують цей статус особи з інвалідністю. Тобто або це буде пенсійне посвідчення, яке зазначено групу, або це буде довідка МСЕК. Тобто такі от документи, які підтверджують обов'язковий статус. Може отримати, як і звичайно вже було і буде і так далі, може отримати будь-яка особа, яка довірена, сусід там, або це буде якийсь родственник, або це, ну, не важливо хто, але він приходить з оригіналами до документів на цю особу, яку ми отримуємо, і також свій паспорт оригінал. Ми тоді записуємо, що ми видали на цю особу, а отримав, наприклад, цей громадянин, який розписується відомості, тому, ну, можливо, не всі зможуть прийти. Дуже багато питань, що запитують, ми там не встигли, або будемо ще видавати, чи будуть нам ще знову видавати там ту категорію, яку видавалися. Ми зараз закриваємо спочатку всю пільгові категорії, які ми можемо, в принципі, закрити по якихось певних там, ну, цифрах, щоб розуміти, яка кількість наборів. Коли це ми закриємо цю кількість категорій, це, ну, це може, можливо, буде 50 тисяч, наприклад, наборів. У нас залишиться залишок і ще 80 тисяч наборів. Ми їх теж потім позавозимо і будемо видавати вже всім підряд людям, хто в цьому потребує. Тобто це може бути прийти будь-яка особа вже, буде брати з собою паспорт, код і прописку. І якщо хто не встиг отримати, наприклад, якась особа з інвалідністю першої, другої групи, вона потім прийде і вже просто як громадянин також цю допомогу отримає. Тобто всім охочуючим. Але це буде трішки пізніше по мірі надходження наборів, тому що постачальник наборів у нас Полтавська військова адміністрація передає нам ці набори. Зараз в мене є склад, на якому перебуває певна кількість товарів, які треба дофасувати. Якийсь товар більше, якогось товару менше, тому фасуємо по мірі надходження і поставки. Ось, наприклад, навіть там завтрашній день, хоч і вихідний, але до мене знову йдуть там певна кількість консервів, які будуть для формування наступних наборів. Ну, це набори від держави. Це набори від державної, відповідно до постанови 328. І що в тих наборах? Кілограм, ну, там все відповідно до постанови, це кілограм борошна, це 2 кілограми крупи, це 2 кілограми консерви, це, ну, там от будуть ці набори, які зараз, там буде і молоко, і згущене молоко, там є деякі різниці, от перед цим було там під 2 кілограми згущеного молока, зараз буде оті, що сформовані, наприклад, по школах, там буде молоко звичайне, і плюс буде додатково згущене молоко. Потім це олія кілограм, це кілограм цукру, це кілограм печива, що ще так не назвав? Чи кава 200 грам, 200-250, там такі є пакунки. У Сумському центрі надання адміністративних послуг знову можна отримати закордонний паспорт, паспорт громадянина України та ряд інших документів. Про це повідомив сумський міський голова. За його словами, ЦНАП поступово повертається до звичного режиму роботи і перелік надаваних послуг ще будуть збільшувати. Наш центр надання адміністративних послуг працює вже більш потужніше. Ми від сьогодні почали видавати закордонні паспорти, внутрішні паспорти, почали документи по реєстрації бізнесу видавати, технічні паспорти на автомобілі. І в подальшому ми будемо збільшувати цей перелік відповідними зверненнями до державних структур, щоб нам надавали ці послуги. Але сьогодні я можу сказати, що вже тієї черги, яка була біля паспортного столу на вулиці Холоногірській, її вже такої немає. Звертайтеся до нас, ми працюємо з 9 до 16 і будемо швидко, якісно надавати всім ці послуги.
Затримання 27 квітня голови Буринської територіальної громади Віктора Ладухи і особливо звинувачення стосовно нібито його добровільної співпраці з російськими окупантами спричинило на Сумщині резонанс. В першу чергу жителі самої Буринської громади повстали проти переконані надуманих звинувачень. У соцмережах наводили аргументи, як керівник Буринської громади намагався забезпечити життєдіяльність на території її громади від першого дня війни 24 лютого і аж до втечі російських військ із Бурині на початку квітня. Однопартійці Віктора Ладухи, з яким спільно працювали як депутати в Сумській обласній раді, озвучили свої міркування щодо звинувачень у колаборантстві проти нього. Все, що зараз відбувається, це все незаконно і неправильно. За цього чоловіка я ручаюсь. Віктора Борисовича я дуже давно знаю, коли він починав ще свій бізнес. Він створив дуже мощний бізнес в Буринській громаді. Позже он дважды избирался 100%, избирался руководителем Буринской громады. Это дуже порядочно и ответственно людина. Я бы хотел сказать, что этот человек, судя по его деятельности, я его изучил со всех сторон. С моральной точки зрения, как он работает, какая у него ответственность. Ви знаєте, це чоловік з государственним мишленням. Він все робить так, щоб громада розвивалася. За останні роки він дуже багато зробив в розвитті громади і розвитті общественного сознання. Він построїв Українську православну церкву. Він дуже заботиться о людях. То, що сьогодні відбувало, це політичні розборки. Ви ж знаєте, що вони вже були. Це продовження цих політичних розборок. В період російсько-української війни звинувачення у колаборантстві звучить майже як державна зрада. Однак депутат вважає, що насправді за цією історією ховається банальне земельне і бізнес-рейдерство. Зі сторони руководить цією діяльністю некий депутат Верховної Ради Гузенка. У мене є матеріал, ну пусть органи розбираються. Но я знаю начальную деятельность этих людей, Гузенко, сына и его отца, который начинал здесь работать в Сумской области, пытались каким-то образом отжимать в Подстольном Сумского района землю. И сам Гузенко своей деятельностью, он не понимает, он подставляет президента нашего, одного из лучших президентов в Европе нашего, который сегодня вместе с нами стоит на защите нашей Родины, они слышите, начинают как бы влазить в бизнес и получается что? Хотят отобрать бизнес. Сегодня идет весенний сев. Сегодня надо готовиться, значит, чтобы урожай был, иначе будет голод. Слышите, закрыли руководителя, обвиняют его в коллаборантстве. В каком коллаборантстве? Что он сделал? Мы знаем, что, что творили эти орки с главами значит, городов. Кого-то убили, кого-то значит, брали в плен. Поэтому я считаю, что это незаконно. Вот. И вся это сегодня идет нам не на пользу нашему государству. И депутат, еще возвращаюсь, что деятельность депутата – это он подставляет президента. Виктор Борисович, позже мы были вместе с депутатами областной рады. У него есть один недостаток. Один недостаток – то, что он не приемлет несправедливость, и он очень как бы горячий, но его горячность – это борьба за справедливость. Петр Федорович, если он хочет уворовать, он хочет обмануть кого-то, обмануть мешканцев нашей Сумской области, я не могу с ними. Ну, мы же знаем, что на областной сессии он один из первых выступал и говорил, что Россия – это агрессор. И сегодня я с этим человеком готов идти в разведку. Волонтер розповідає, саме особиста допомога Віктора Ладухи допомогла отримати продукти і ліки гуманітарної допомоги не тільки жителям Бурині, а й інших міст області.
когда это все это началось, я тоже решил какое-то участие в тероборону. Мне уже говорят, ну слушай-ка, дедушка, лучше ты занимайся чем-нибудь другим. Я решил заниматься гуманитарной помощью. Я понял, какая проблема в Тростенце, в Ахтырке. Искал машину, никто. Обратился к нему, он сразу поддержал. Он сразу выделил машину 20-тонник и привезли продукты в Тростенец, лекарства в Ахтырку. Вот. Второй раз опять он посылал машину. Мы вместе с ним организовали. Это в Буринскую громаду лекарства, в областную больницу. І всі продукти віддали одній з тероборон міста Суми. Підтримку Віктору Ладусі саме за його незмінну проукраїнську позицію і його роботу як керівника Буринської громади висловив і глухівський депутат Віктор Лисенко. Це теза, це 100%. Це раз. Я Віктора знаю ще, коли ми були депутатами обласної ради. Це людина. Людина, якби такі люди були керівники в Україні, то я думаю, що війни не було. Це патріот Борині, патріот України, це 100%. Це просто, значить, подстава колаборантів, які хочуть Віктора знищити, копійки платити за землю. Копійки платити за землю, це народний депутат, ви знаєте, да? Ото-то шавка, сама настояща шавка, яка хоче копійки платити за землю, 1400 гектар, і мати мільйони, десятки мільйонів. Ну не буде так. Я думаю, що Віктор переможе, це однозначно собі. Я думаю, що зараз треба звернутися до Зеленського, до адміністрації, не до офісу, щоб вирішити питання, щоб вони війна війною, але тут колаборанти, тут зовсім інші питання вирішають. Тобто ви вважаєте, що це політичне замовлення? Це 100%. Не 99, це 100%. Я знаю Віктора, це 100%. Це патріот. Якби такі всі були, то війни б не було. Переможе Україна і переможе Віктора Ладуха. Це однозначно. Затримання Віктора Ладухи і звинувачення про роботу на ворога в 2022 році нагадує роки репресій 1937-го. Такої думки однопартійка Віктора Ладухи Катерина Приходько. Вона теж вбачає особисті мотиви і бажання знищити Ладуху як керівника і громадянина України патріота. Знаю Віктора Борисовича. Це така порядна людина, що таких мало. Це чесно, мало таких людей. Він завжди турбувався за громаду. Його люди обирали декілька разів уже ж головою громади. І я думаю, що це наскільки політичне питання, що вони хочуть стерти його, щоб він не був, як сказати, і фермером, так як він сьогодні є, господарем там, і щоб він не був взагалі бізнесменом таким, як він є. І це все справи Гузенка. Гузенка і ще деяких народних депутатів, які на сьогодні мають на його ті статки, на його ту землю погляди. Я знаю цього хлопця, який народний депутат Гузенка. Якби він здобув бізнес і став таким багатим заради своєї, як сказати, досягнення. А якщо йому зробив це батько, і він сьогодні захопив оті території 1500 гектарів у Конотопському районі, де там знаходиться тюрма, або як виразитись правильно. От. І я думаю, Віктор Борисович побачив, що налоги не платяться за цю землю, що там дійсно є така, як сказати, нажива, а податків не платять. І він дивиться, що громада може жила краще, розбудовувалась би краще, якби було більше податків. І він трошки прижав цих хлопців, і почалися розборки. Розборки, помста. Сьогодні в політиці, особливо в верхах, дуже багато таких людей, які прийшли до влади тільки для наживи. І сьогодні вертаємось до того, що сьогодні теж господаря знищують. Якщо він порядна людина, якщо він добрий господар, за ним стоять люди.
і дивляться, що в нього справи йдуть непогано, то в них якась є така заздрість. А оце, що сьогодні задумано, і це, що сьогодні він сидить у СІЗО, я думаю, що це політичне питання. І ми будемо виїжджати у Київ, будемо робити все для того, щоб все-таки його оправдали. Українську столицю заливає дощем. Під будівлею Подільського районного суду в Києві зібрались пікетувальники з Сумщини. Точніше, це жителі Буринської територіальної громади з гаслами «Свободу патріотам» і «Ні політичним репресіям». Я зараз тут знаходжуся, тому що я знаю особисто Віктора Борисовича, мого колегу, міського голову міста Бурин. Я знаю, який він патріот, я знаю, як він пройшов Майдан. З 2014 року був самі такі найзапекліші дні Майдану, безпосередньо приймав участь в ньому. Також, коли я пішов добровольцем до 92-ї славетної нашої бригади боронити схід України, він особисто допомагав неодноразово не тільки там паливом, а й автомобілями, і бронежилетами, і касками. Мій особистий громадянський обов'язок не просто нам, як колеги міського голови, а як звичайної людини, патріота України, прийти і підтримати Віктора Борисовича Ледуху. Тому що це все не обґрунтовано, це все замовно 100%. Відстояти кожного патріота України в мить несправедливих звинувачень чи гонінь проти таких людей прийшов під будівлю суду військовий священник. Знаючи людину, як перш за все духовно-моральну, яка вболівала за незалежність нашої держави України з перших днів незалежної України, нашої держави України. Знаючи Борисовича як позитивну людину, яка зробила все для того, щоб в місті Бурінь була Українська Православна Церква, яка сьогодні є підпорядкована Православна Церква України. І тим самим, знаючи заступника Євгена Базиму, який прийшов гроно війни, де отримав і ранення, і по сьогоднішній день він теж є патріотом України. І як церква сьогодні повинна бути не байдужа до того, що сьогодні патріоти знаходяться під... Сьогодні патріоти знаходяться закриті, їх забирають. І сьогодні, якщо ми будемо мовчати, вчора прийшли за ними, завтра можуть прийти за нами. Пікетувальники деталізують. Віктор Ледуха знаходиться під вартою з 27 квітня. І цього дня в суді мали розглянути скаргу на постанову прокурора про обрання запобіжного заходу. Однак з невідомих причин за трьома затриманими представниками Буринської громади не прибув конвой, який мав доставити їх до зали суду. На даний час повинна була розглядатися скарга на постанову прокурора про обрання запобіжного заходу. Але, на жаль, чомусь конвой не прибув і, відповідно, особи, які знаходяться під вартою, а саме Євген Базима і Віктор Ледуха, не були доставлені до суду. З яких причин це сталося, зараз наразі з'ясовують, однак суддя відклав розгляд скарги на понеділок. Я це розцінюю як навмисні дії, тільки поки що не можу зрозуміти, чиї саме. Приїхав актив громади, приїхали депутати підтримати свого міського голову. Можливо, для того, щоб не створювати картинку для засобів масової інформації, конвой вирішив, керівництво вирішило не доставляти осіб, які знаходяться під вартою. Громада буде боротися, звичайно, далі. Громада чекає Віктора Борисовича, громада чекає Євгена Базиму, громада чекає Гудименка, нашого депутата. От. Людей тут могло сьогодні бути значно більше. Ми просто розуміємо, що зараз військовий стан і, звозити людей до столиці – це є небезпечним і для людей. Але позиція громади відсотків на 90 – під повна підтримка міського голови. От. І хочу ще додати, що оці перенесення розгляду скарги, термін спливає, тобто вже залишається все менше терміну перебування під вартою. І скоро вже будуть обирати новий термін. Тому, якщо скаргу розглянуть в останній день, на 30-й день, коли вже вона спливатиме, то, мабуть, сенс такого розгляду взагалі втрачається. Більше думок про умисне зірвання судового засідання додає міський голова Конотопа Артем Семеніхін.
Суддя реально хоче розібратися, тут якби претензій до судді в мене немає, вивчивши так ситуацію зараз, яка є. Але я бачу, що тут є робота деяких, так би мовити, правоохоронців, які, виконуючи замовлення деяких високопоставлених таких можновладців нашої країни, зараз намагаються в такий, знаєте, щурячий спосіб з ким домовитися. З СІЗО не вийшло домовитися, з суддею не вийшло, очевидно, домовитися, принаймні поки що, я сподіваюся, і не вийде. Вони вирішили домовитися з конвоєм, щоб нібито там, може, колесо спустило, чи там масло, чи солярки немає заправитися, чи бензини. Криза і так далі. Я вважаю, що це навмисно робиться, щоб дати цим так званим правоохоронцям зробити, ну, дати більше часу, фори, щоб вони спробували домовитися або з суддею, або з кимось іще, для того, щоб унеможливити зараз, щоб випустити на свободу Ладуху і його команду. Це є політична така брудна боротьба, яка пройшла всі червоні лінії. Пікетувальники в пошуках справедливого захисту голови своєї Боринської громади прийшли до офісу Подільської окружної прокуратури. В іншому прокурорському кабінеті поверхом вище теж саме боринців навіть не вислухали. Я перепрошую, у мене просто робота, розумієте, це погоджується, ви просто здавайте в робочий час. У мене немає зараз можливості, у нас прийом громадян не знімав. З ким ми можемо поговорити? Бог є Валерій Валерійович, прекрасно це понімає, я перепрошую, не сильно, просто у мене робота. А потім просто, будь ласка, ви з якою метою знімаєте? Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ви дуже себе погано ведете, нічого. Українська влада діє сьогодні за принципом «бий своїх, щоб чужі боялись». Так недвозначно українці висловлюють свої думки, відкидаючи звинувачення у співпраці з ворогом, які сьогодні висунуті щодо Віктора Ладухи та двох депутатів Боринської міської ради. Їм інкримінують ті діяння, яких вони не вчиняли і не могли вчинити. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін переконаний, після звільнення території Сумщини, окупованих практично з перших днів війни, українська влада фактично взялась призначати колаборантами тих керівників громад, які попри присутність ворожих військ, навпаки, змогли втримати ситуацію у своїх громадах, зуміли забезпечити людей світлом, водою, ліками та продуктами харчування. Тож називає цю ситуацію брудною, з щурячими методами розправи з політичними опонентами. Віктор Борисович, я знаю, як рішучого патріота, взагалі безстрашного патріота України. І та новина про те, що його звинувачують в якомусь колабораціонізмі і співпраці з окупантами, ну це є, ну, щонайменше, ну, якесь, ну, просто видумане, я не знаю, як такі взагалі можна було придумати. Але коли вони реально домовляються з кимось, можливо, навіть за якісь гроші проплачують, щоб людину ув'язнити, і не тільки його, а ще й двох його колег, людей, які реально боролися з окупантами і намагалися вживати всіх заходів для того, щоб зупинити постачання зброї і амуніції для окупантів під Бровари, і зараз їх тримати в в'язниці, ну це злочин. Я вважаю, ті, хто це зробив, вони повинні зараз сидіти в в'язниці, і дійсно, от вони повинні за колабораціонізм відповідати, тому що вони зараз реально працюють на боці Кремля. Вони зараз допомагають окупанту знищувати патріотів, сміливих людей, які не втекли, не сиділи там десь, невідомо де, в ресторанах, не попивали чай, каву, як дехто там з Бурині, а дійсно знаходилися на місці і допомагали людям. Наступне судове засідання призначене на понеділок 23 травня. Цьогорічна весна під знаком російсько-української війни. Збройні сили України та всі українці відстоюють право на власну незалежну державу і національну ідентичність. Саме тому набуває особливої ваги День вишиванки – суто національне свято, яке відзначаємо в третій тиждень травня з 2011 року. В Олексіївській школі Хотінської селищної ради біля українсько-російського кордону тихо й порожньо. Діти навчаються дистанційно, але свято не скасовували. В цих умовах особливо важливо, що наші традиції мають жити, говорить керівниця освітнього закладу. Ми перебуваємо на шкільному подвір'ї Олексіївської загальноосвітньої школи Хотінської селищної ради. Саме сьогодні ми започатковуємо, ну, як би так сказати, флешмоб у рамках свята всеукраїнського, свята Дня вишиванки. Українська вишиванка є символом вірності, символом сміливості, мужності. Українська вишиванка стала сьогодні символом того,
що ми не зламні. Символічно те, що ми перебуваємо на кордоні з Росією і з країною-агресором. Звісно, що болісно, важкі втрати ми несемо, але я впевнена, що ми переможемо, що дух український, оця вишиванка, вона завжди буде підтримувати наших бійців, і вона буде броньою для наших бійців, то збережемо Україну, і все буде Україна. Давайте, любі друзі, приєднаємося до нас, підтримаємо, і хай це стане ще одним кроком до перемоги українського народу. Ідея підколективу Олексіївської школи – розповісти про український національний одяг. Допомогти в цій справі запросили майстрів художньої фотографії з сумської фотостудії «Мальва». Вже кілька фотопроєктів цього колективу створені саме для того, аби показати красу і самобутність всього українського, що ввібрало в себе тисячолітні народні традиції. Першим нашим проєктом, який ми відзняли, це було свято Івана Купала, коли дівчата плетуть вінки, шукають цвіт папороті, заворожують хлопців, звичайно, своїми чарами, своїми косами затягують. Наступним нашим проєктом був проєкт «Жнива», коли вийшли на поле, жали жито, в'язали його у снопи, ось цілими сім'ями виходили на поля, збирали цей врожай, щоб на столі завжди був запашний наш український хліб. Також було відзнято цілий проєкт до свята Покрова. Покрова – це, по-перше, свято, яке козацьке свято, да? Бо Мати Божа була завжди покровителем для наших воїнів. Вже були дві виставки в Німеччині, зараз в Португалії проходить наша виставка наших фотографій. Ми намагаємося нашим дітям передати наші традиції, нагадати нам наші традиції. Колега пані Світлани створює образ юної дівчини в українському вбранні. Український костюм – це душа і відзеркалення української нації. Зокрема, тому що його виготовляла дівчина сама, вона все сама шила, вишивала. Основа українського національного одягу – ляна або полотняна сорочка. Вона була така довга і була вишита по манжетках, по рукавах, по низу. В деяких регіонах вишивалася ще по горловині. Ось цей візерунок говорить про те, що була вишита ця сорочка в наших краях. Північна Україна – червоні, чорні нитки і квіти. Поверх сорочки – літник, верхня яскрава спідниця з щільної тканини. Потім вдягалася запаска, фартух. Взимку замість цієї спідниці вдягали плахту, вона була тепліша. Український пояс називався крайкою. Вона була дуже довга, зазвичай, майже 2 метри була, тому що вона мала дуже магічне значення. Коли коханий дівчини відправлявся в далеку дорогу у похід, або як зараз на війну, кохання ніхто не відміняв, тому дівчина його як оберіг обгортала свого осудженого для того, щоб на нього не задивлялися сторонні дівчата. Далі в нас жупан. Він вдягався поверх сорочки, що в пірсах. Виготовлявся з бархату, ситцю. Чим дорожче тканина була, багатша, значить, була заможніша родина. Неодмінна частина святкового вбрання українки – разки намиста. Молоді дівчата, вони носили синє намисто і зелене. Це говорило про те, що дівчина молода і ще вона не наречена, не замужня. Але коли дівчина становилася старшою, зелене намисто з неї знімали. Це казало про те, що дівчина вже не діточка, да, не дівчинка на виданні. Потім ось такі були червоні намистини. Мали вони дукачі.
Дукачам могла служити якась монета. Чим менша дівчина, тим менша монета. Там 5 монет, 10. Чи, там. Або ж, якщо це в родині був дід, який був на війні, то замість дукача могла бути його медаль, отримана в бою. І передавалися вони ці намиста з дукачами від бабусі до онуки навіть. На повсякдень українські дівчата носили стрічку у волосі, у свято ж вдягали вінок. А також сяп'янці – червоні або жовті святкові жіночі чобітки з особливої м'якої шкіри. Черевички на підборах і шнуровочкою. Українські дівчата носили сап'янці. Вони взували тільки на свята, ходили до церкви, на великі праздники. Нарешті образ довершений. І ось така краса у нас української дівчини, непереможної України. Яскрава, вільна, сильна, незламна, незалежна, квітуча дівчина Україна. Юна модель задоволена, адже в такому вбранні відчуває себе хоч і незвично, але дуже комфортно. Розповідає, щороку на День вишиванки їх школа квітне вишитими орнаментами, квітами у вінках. І це дуже святково і урочисто. На День вишиванки ми завжди одягаємо вишиванки, тому ми зберігаємо традиції. Мені подобається цей костюм. Я бачу дійсно себе українкою. Своє національне вбрання, практичне і красиве, українці з давніх віків недарма вважали оберегом. Кожен регіон мав свої орнаменти й свої кольори, але спільні символи, коди від наших предків. Світове дерево – неперервний зв'язок із всіма поколіннями роду. Коло – знак сонця, ромб – символ родючості і добробуту родини. Спіраль – циклічність і безкінечність часу. Хрест – захист від зла, гармонія і духовне просвітлення. Калина – безсмертя роду. Тож сама вишиванка і загалом український національний костюм є найціннішим культурним надбанням нашої країни. Останніми ж роками мода на українське від Київської Русі до сучасності набуває все більшої популярності загалом у світі. Українські дизайнери впливають на європейську моду, а їхньою візитівкою стала саме вишиванка. Наш національний колорит надихає найвідоміших кутюр'є, бо українське – це стильно. Для самих українців національні візерунки і одяг – як генетичний код і як саме життя. Для нас вишиванка – це, ну, мабуть, головне. Найголовніший символ сьогодні України і взагалі нашої незалежності. Хочеться лише побажати нашій Україні одного – перемоги. І сьогодні своїм проєктом ми хочемо підтримати в першу чергу наших воїнів, які знаходяться зараз на бойових позиціях, і їм зараз дійсно потрібна наша підтримка. А чим ще можемо підтримати ми, дівчата, ось українські, наших чоловіків? Звичайно ж, нагадати їм, що їх вдома чекає ось така краса. Вона і жінка, вона і мати, вона і дружина, вона і воїн. Сьогодні на передовій, на жаль, також багато наших дівчат. Тому ось сьогодні ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що ми разом. Ми знаємо, чого ми хочемо. Ми хочемо завжди, щоб в домі панував мир, благополуччя, завжди був хліб на столі, вогонь в печі український. І тому ось зовсім недавно ми відзняли новий проєкт, в якому ми показали, як ми шануємо традиції на пасхальні свята. Наша Україна відродиться, ми переможемо, і все у нас буде добре. Тому разом до перемоги сьогодні. Дякуємо Олексіївській школі за запрошення, за те, що вони надали нам таку можливість ось прийняти участь разом з ними, зробити такий флешмоб. Відзняті фото від студії «Мальва» стануть окрасою шкільної фотогалереї Олексіївської школи.